Вітаю у щотижневому випуску новин про зміни клімату. Програма ООН з довкілля продовжує слідкувати за розвитком подій в Тегерані у світлі того, що 8 працівників сфери охорони навколишнього середовища були заарештовані і наразі перебувають під слідством. Повідомляють, що затриманим відмовили у доступі до адвокатів і належному представництві в суді. Програма ООН з довкілля закликає тегеранський уряд забезпечити дотримання прав затриманих на справедливий суд. Разом з тим, організація відзначає, що вони визнають і поважають особливості культури країни. Більше інформації про цю справу ви можете знайти у соціальних мережах за хештегом Any Hope for Nature. Підґрунтям протоколу Нагоя-Куала-Лумпур стане установчий договір. Картахенський протокол про біобезпеку. Цілями нового протоколу є впровадження запобіжних заходів та контролю за збитками, а також розширення протоколу безпеки у сфері розвитку і застосування сучасних біотехнологій. Новий документ також сприяє досягненню максимальної користі для навколишнього середовища і дослідження можливих шляхів подолання потенційних епідемій. У протоколі також наголошується на важливості сталого використання біологічного різноманіття. Основною метою нового протоколу є досягнення безпеки здоров'я людини під час проведення біологічних досліджень. Вчені вважають, що внаслідок зміни клімату, що впливає на температуру води в морі, до 2040 року в Арктиці розтане весь лід. Крім того, потоншення крижаних покривів Арктики, особливо влітку, свідчить про те, що танення відбувається швидше, ніж передбачалося. Підвищення температури в Арктиці відбувається швидше, ніж будь-де у світі. Зокрема, у 2016 році в обох полярних півкулях розтанула льодова маса розміром з Мексику. Таким чином, дуже ймовірно, що радикальні зміни у природі настануть раніше, ніж очікувалося. Задля захисту сільськогосподарських культур уряд Маврикію знищує тисячі літаючих лисиць. Вважається, що ці тварини завдають шкоди плантаціям, що призводить до великих збитків. Цей вид кажанів офіційно визнаний вимираючим. Однак чинне законодавство країни виключило його з програми захисту. Літаючі лисиці відіграють життєво важливу роль в екосистемі. Вони запилюють квіти і розпорошують насіння. Вчені подали до суду на уряд через такі дії і сподіваються, що вбивства незабаром припиняться. Відповідно до даних останніх досліджень, забруднення мікропластиком поширюється по всьому світу. Крім того, у Сінгапурі було виявлено, що мікропластик підхоплює небезпечні бактерії. Мікропластик було знайдено скрізь – в річках, морях, озерах, горах та океанах. Було виявлено, що річка Тейм є найбільш забрудненим місцем у світі. Люди споживають мікропластик разом з їжею та водою. Втім, наслідки такого споживання для здоров'я людей та екосистем наразі залишаються невідомими. Кампанія програми ООН з довкілля Wild for Life, що означає «дикий для життя», спрямована на збереження дикої природи в океанах та на суші. Вперше Всесвітній день дикої природи зосередився на підводному житті та біорізноманітті, які знаходяться під загрозою внаслідок діяльності людини. Зазначається, що вже існуючі правова база, міжнародні угоди та альянси можуть бути використані для того, щоб змінити цю негативну тенденцію. Урожай оливкових дерев в Італії був найгіршим за останні 25 років. При цьому його скорочення на 57% пов'язано з екстремальними погодними умовами, що спричинені зміною клімату. Екстремальні коливання погоди призвели до послаблення оливкових дерев і зробили їх більш вразливими до хвороб і шкідників. Зіткнувшись із цьогорічним дефіцитом в 1 мільярд євро, на початку березня тисячі фермерів вийшли на вулиці Риму на знак протесту. Згідно із дослідженням, опублікованим у журналі Science «Наука», підвищення температури води в океані негативно вплинуло на стан світового рибальства. Очікується і подальше погіршення, якщо рівень викидів парникових газів залишиться незмінним. Спад у рибальстві має безпосередній вплив на продовольчу безпеку та зайнятість населення, особливо у країнах, що розвиваються, які у значній мірі покладаються на рибальство. Стан світового рибальства покращиться, якщо глобальне потепління буде обмежено відповідно до цілі Паризької угоди на 1,5 градуси за Цельсієм від доіндустріального рівня. Наступний саміт ООН з питань зміни клімату відбудеться з 2 по 13 грудня 2019 року у столиці Чилі – Сантьяго. Як стало відомо, попередньо планували проводити КОП-25 у Бразилії в листопаді.
Однак ситуація змінилася після того, як адміністрація Жаїра Больсонару зняла свою пропозицію стати країною-господарем саміту. Міністр охорони навколишнього середовища Чилі Кароліна Шмідт подала заявку про проведення саміту у Чилі і отримала затвердження. Таким чином, Кароліна Шмідт стала першою жінкою, яка контролюватиме переговори за 8 років. Місце проведення буде підтверджено пізніше. Дякую, що залишаєтеся з нами і дбаєте про природу. З вами була Олександра. Побачимося через тиждень.